Ростов бійцям терориста Пригожина здався без бою. В оточенні бойовиків адміністративні будівлі міста. Місцеві ЗМІ повідомляють, що в оточенні штаб Південного військового округу, відділ поліції на Будьонівському проспекті у центрі міста, регіональне управління МВС, регіональне управління ФСБ, адміністрація Ростова, будівля штабу ПВО також захоплена вагнерами. Пропагандистські воєнкори пишуть, Ростов узятий без бою, але на трасі Ростов-Таганрог очікується бій із кадировським Ахматом. Губернатор Ростовської області закликав утриматися від поїздок до міста Ростова і наскільки можна не залишати свої будинки. Ряд підрозділів Міноборони, які брали участь у війні, починають переходити під командування Вагнера. Цілі корпуси, усуваючи людей Шойгу та Герасимова, передають російські ЗМІ. Ну а на наступному відео – кадри прибуття ПВК «Вагнер» до штабу Міноборони РФ у Ростові. Пригожин повідомив, що ЧВК «Вагнер» вже збили 3 вертольоти, вимагаючи видачу Шойгу та Герасимова. А допоки будуть блокувати місто Ростов, якщо Шойгу та Герасимова не видадуть, вони починають рух у Москву. Почуємо пряму мову терориста. Ми знаходимося в штабі. 7:30 утра под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром. Самолеты, которые уходят для боевой работы, уходят штатно, проблем никаких нету. Санитарные борта уходят, проблем нет. Все, что делается, это мы взяли под контроль, чтобы штурмовая авиация не наносила удары по нам, а наносила по украинцам.